партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 18 червня 1942 року народився британський рок-музикант, співак та композитор Джеймс Пол Маккартні. А чи дозволить нам тернопільська погода співати пісень під гітару на вулицях Тернополя? Слухаємо тернополян. У Тернополі 18 червня буде мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла за Цельсієм та вдень 27-29 градусів тепла за Цельсієм. На Тернопільщині буде мільнова хмарність, без опадів. Лише в другій половині дня місцями короткочасні дощі, грози, град. Температура повітря вночі 12-17 градусів тепла, вдень 26-31 градусів тепла. А у народі 18 червня – Дорофеє. Говорили, якщо у цей день погода ясна та сонячна, буде гарний урожай зерна. Я ж бажаю вам гарного настрою, тернопільську погоду ви можете переглянути на нашому каналі у Ютубі. До зустрічі на вулицях міста та на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.